Не перемога, єднання. Ось що було найбільш вражаючим та найбільш видовищним у зустрічі запеклих опонентів київського «Динамо» та донецького «Шахтаря» на столичному стадіоні «Олімпійський». Перемогли гірники з рахунком 2-0. Чергова поразка коштувала тренерської посади наставнику киян Олегові Блохіну. Та все ж найбільше обговорюють яскраве модульне шоу, організоване фанами-суперниками. Перед початком матчу на трибунах Олімпійського рясно замайоріли клубні кольори команд – біло-сині та помаранчево-чорні, а посередині – синьо-жовтий тризуб. Це, а також спільне виконання гімну і дружні вигуки трибун проти зовнішнього агресора демонстрували єдність уболівальників команд-суперників. Попри суху поразку, не лише на стадіоні, а й в столичних барах панувала атмосфера єднання. На удивлення, на сьогоднішній день ми сьогодні всі сплочені. Я вам хочу сказати, що Україна – це один великий організм. І болельщики і «Динамо», і «Донецька» – це... Это лучшие болельщики, которые могут быть на сегодняшний день. Это на самом деле игра всего лишь. Сегодня выиграли они, завтра победим мы. А во всем остальном выигрывает все равно страна.